заходить і спиняється серце в грудях. Хто завзято виховував молодь, не діждеться від неї подяк. Разом з дубом могутнім, здається, пожуття вираз із нього будяк. Отак! Сьогодні в програмі нарада по вопросах молодежі. Я красивий, як металіст. Скандальне ток-шоу Анжеліки Багнюк. Наші фани і профани. А також новини від Шандоровича. І гість програми група Грінгрей зі своїм діджей Толей. Боже мій, які ви всі старі та покалічені! Дивлячись на вас, хочеться прослизитися, дістати гаманця і купити квіток на єроплан, щоб полетіти до дикого Парижу, де всі красиві, молоді, як ельфірва водокачка. А серед вас залишиться тільки один юний красень атлетичного походження. Ти мені в реанімації прописали курс омолодження. Ти знаєш, мені так це сподобалось. Друге дихання відкрилось, а перше закрилось. Я те ж саме зроблю з нашим шоу. Пересажу вас, любимих з костелів, на ролики. Так би мовити, витягнемо вмираючого з ліжка, щоб ще пострибав перед кончітою. Зараз треба орієнтуватись на молодіжну аудиторію, бо молодіж зараз робить погоду. От потвори! Слякоть наробили! А ви що сидите? Даю на омолодження 2 секунди! Раз! Молодці, а ні, пу! О, клас, прикольно, чуваки і чувіхи! Це у мене словарь неформального інтелігента! Слухайте, нам для антуражу ще потрібні мочалки і тьолки! Ну, я так розумію, що молодняк наш дуже любить митися і доїтися! О, слухайте, де Лев Толстой? Так, буде відповідальний за травку, так як він вегетаріанець. Наш же молодь без травки і кроку ступити не може. А як з травкою, так може і падає. Тому наказую всім вживати травку. На перший раз я вам приніс. А собі я взяв великого красивого будяка, бо я начальник. Покурі, бо в кінці ми всі будемо швирятися маком. Молодежі, це найкращий пілотаж. А ще треба вживати якнайбільше неформальної лекції. Молодежі, це дуже нравиться і імпонує. Ви знаєте, я недавно вивчив красиве ругательство. Тінеджер. Та це називається тіньовий пейджер. А головне молодіжної програми – це музика. А ва-бра-бра-ба! І козьол насався. Ква-ква-ква! Тобто зрозумів, що з музикою в мене все гаразд. Я в музиці розбираюсь, як циган в міксері. Зараз модно музику філософського напрямку, яка веде через терніві трезвітіль, щоб був підтекст, був підсмисл, і молодь від нього дуріє, як і папуас від галстуку. Музика буде приманкою, на яку молодож клюне, як Титанік та торпеду. Я хотів, звісно, пригласити різних там мірових зірок музикального неподобства, але подумав, що ні, краще насадимо свій рідний чертополох, і хай нас обвиняють в патріотизмі. Респект
Еміграція показала, що серед вітчизняних заробітчан перше місце по незрозумілості їх таланту займає група «Пінгвін». Ну, що в переводі на наш язик називається «Грін-грей». І вони сьогодні прийдуть, стануть розкорячку і прямо через контрабас «Грін-греють» нас своїм талантом. Бачте, я впевнений, що наш рейтинг злетить, як жаба на дирижаблі. Що ти сидиш? Щоб за секунду я вас бачив всіх в бандані на екрані. Треба буде ще устроїть сексуальну революцію, націоналізувати сексуальне майно і віддати землю сексуальним меншинствам, ну тобто християнам. Бо ти стоїш, забий косічка! Щоб ніхто не знав! Ой, як красиво! Дивись, все так крутиться навколо, як супутники жизни! Боже мій, шарики, скільки вас! Мабуть, у нас розширення штатів. Що ви стоїте без діла? А ну взяли іголку і зробили красиву накульку. Правильно, молодіжних рокерів це оба кайф! Поїхали! Але нічого, ми, рокери, мужньо переносимо страждання. Як зараз я мужньо перенесу на екран потрясаюче своєю наглою правдивістю ток-шоу Анжеліки Багнюк і її вірного друга мікрофона. Що таке? Дивіться шоу і не мішайте мені робити собі тортури. Починаємо наше ток-шоу. В гостях у нас начальник обласної мафії, товариш Бармалей Карабасович Курдупель, у міру просто дупель. Ну, кажіть. Що ви мені суєте, диктофона? Я їх не ремонтую. Бачите, навіть на це він неспроможний. Ну, тоді розказуйте про свої проблеми і як ви докотились до такої житті, що у вас навіть шкарпетки диряві. А як ви здогадалися? Через тухлі! Погляд журналіста! Ну давайте вже коліться про свої таємниці, бо зараз усім розкажу, що у вас ноги не митає. Так жити вже не можна! Нашій мафії нічого не вистачає! Ні зброї, ні валюти, ні наркотиків! А поставки затримуються! За місяць стоїть опіум на кордоні, а в нас нема грошей на хабаря! Ну то самі куріть! Ви же наркоман! Що? Та я спортсмен! Я в спортзалі качаюсь! Так ви не тільки наркоман, а ви ще й зрощенець, так? Ви же тестуєтеся від голої штанги! А що ви там казали про свій опіум?
Не можемо розтоможити кризисні платежі. У мене хлопці в бригаді 3 дні не получали зарплату. Вже пішли працювати в міліцію, там кажуть, навіть платять. Більш того, нам не причислили гроші за 30 розбойних тападів і 3 заказних поздоровлення з букетом. Брехня! Я бачу, що ви своїй дружині зраджуєте, бо у вас на руці одна тільки каблучка. Дружини в мене немає. Я вовк-кандидат. Бачите, які у нього нахили. А ви знаєте, що по-вовчі жити, вовків рожати? А до речі, про кохання. Що, проституція теж прибутків не приносить, а? Спасні убитки, бо на панелі назріває соціальний вибух. Весь нічний состав працює роками без ремонту. І від цього знашується матеріальна частина. Треба механізацію запроваджувати. Купи собі вібратора і будеш ним масло збивати. Техніка усьому голова, особливо знизу. А де їх узять? Ви знаєте, яка у нас застаріла техніка? У нас ще утюги вже 3 строки відпрацювали і морально устаріли. Треба, щоб уряд інвестував гроші в мафію. Мафію, іначе загине прибуткова галузь. А ось у мене в досьє написано, що Коза Ностра прислала вам гуманітарну допомогу. А утюги Філіпс, де ви їх поділи? Що? Не брав я утюги! Не брав, не крав! Крав? Не крав! Крав? Не крав! Тирив, тирив, що я тирив! Я чистий мафіозий! А чим ти це докажеш, де утюги подів? Ах, так! Ось він! Туди. Мабуть, з поганого сіясту гнав. Але нічого. В нас є красивий довідник. О, життя. Молоді жінки на волі. Хе-хе-хе. Тут написано, що після травки треба ще закатити пару колюс. Що ти стоїш? Давай колеса! Ой, як трудно ковтати. Тобі кайфово, а мені ні. Ну нічого, треба звикнути. Увага, продали. Жайте без мене. Ну, вічно хтось кайф поламає. Здравствуйте. Ми не опоздали? Ти що, визивав 3 водопроводчиків? Та ми Грін Грей, да. А, це ж наша музикальна частина приблудилась. Хлопці, ну хто так приходить? Так ми ж на це время договорились. Вот часи. Ну, домовлялися, так що? В нас же нічого не готово. На телебаченні нужно запізнюватись или вовсе не приходити. Так що нам делать? Да! Да звідки не я знаю! Я вам що, біржа труда? А і щоб добро не пропадало, ми здамо вас в аренду на канал «Культура». Переводимо хуліганів з балансу на баланс! Металісти в хозяйстві лишні гантелі не помеха. Тому що людина кожен день повинна збільшувати свій вес у суспільстві. О, яка гарна сірюшка.
Перебор вийшов! А так і в нашім шоу стільки балесту, як у цирупінську шурупів. От, наприклад, навіщо молоді якісь там новини, які читає старий, списаний, заскорузлий, полурозвалившийся або зріватель Шандорович? Яка красива заколька для гальстука! Совет малоимущим! Если у вас кончились деньги, не надо паниковать! Надо пойти и обменять доллары! Объявление! С сегодняшнего дня покойников не хоронят! Без идентификационного кода! Поэтому смотрите, чтоб налоговая инспекция не угробила вас за слишком пышные похороны! Заявление ТАСС! Сегодня президент заявил, что нашу экономику преследует злой рок. Поэтому с сегодняшнего дня объявляется фестиваль «Рок против экономики». Парламентский вестник. Сегодня, наконец, парламент принял закон о дураках. Теперь нам никто не посмеет сказать, что дуракам закон не писан. Первый готов, второй готов, даю отсчет. 3, 2, 1, поехали! Я верю, друзья, в караваны ракет. Я відчуваю себя великою ракетою, бо просмердів керосином. Стой, потворе, ти що? Керосин принес, идиот! Там же написано, что треба ацетон, он же стерильный! Ты что, мое здоровье угробить хочешь? Ты еще воды принеси, чтобы я совсем простудился! Ну что, уже теперь пора? Что пора? Яка пора? Це ты трех сторожів нанял! Так мы ж Грінгрей! Ай, да, я забув своїм склерозом. Понимаете, хлопці, в нас ще нічого не готово. Ви підіть ще погуляйте. Гауляйтери ви мої. Так що нам делать? Ну що ви такі активні, як у Цуцика Жемчик? А, так ви ж спортсмени. Молодці, хлопці, фізкульт-привет. Знаєте що? Здамо вас в аренду на спортивний канал. Ненадовго. І так, переводимо дармоїдів з балансу на баланс. Третій сектор, простіть гол! Намило шайбу! Оце інша справа з точки зору спокою мого таланту. Люди, що сьогодні серіал про замечательних людей не буде. О, бо найбільше щастя в хаті – це великий Грінгрей на великій лопаті. Я, як їх чую, від щастя дрожу. Що, не віриш? О, дивись цю камеру, бо долю покажу. О. Ух ти, музика пішла. Треба спіть у колодця. Ой, держать долю на кололи. Ну как? Не, что-то мне не очень. Ночь и день и ночь, свет и день. Вот на земле. Под луной, над землей и между нами. Депрессивный листопад.
вывозим. И много. Ну, я клепеть! Не, что-то не то. Правильно, зірки повинні купатися в розкоші! Де у нас кнопка купатися? І чого? Ну я! Не, що то бідноват! Резко увеличив бюджет! Все смішно, все пройшло, пусть только будет там депресивный листопад. Желто-красный дожди, депресивный листопад. Целуй меня, прости. А зараз я-то! Как-то мне... Как и добавить? Подключаем желтую прессу! Опа! Хочется чего-нибудь для души. Депрессии маловато! Включаем листопад! Депрессивный листопад, желто-красные дожди. Депрессивный листопад, целуй меня, прости меня за все, не уходи. А зараз я! Фанатизму не хватает. У нас есть такой гарный фан-клуб. Він у фіналі розірве їх на сувеніри. А де президент фан-клуба? Ай, мабуть, я з тим молодим де юним, бо так подобається довбатцю, а для себе задоволення. Наш молодежний марафон заканчує свій патефон. Тобто, бонзай всім чувакам і цьом-цьом чувікам, що в переводі з Кінзберевулі обозначає «До побачення!» Ой, який кайф! Це ж кислота! Ой, зараз наступить нірвана мого екстазу! Ай, подай